Ми повертаємось до нашої студії. У нас вже з'явилася наступна цікава гостя. Це художник-кераміст Марина Гандиш. І будемо разом дізнаватися про її, це не тільки хобі, а її основна професія, наскільки ми розуміємо. Добрий вечір, пані Марино. Добрий вечір. Це ваша професія? Так, це моя професія. Хоча наразі я працюю дизайнером ще паралельно. Давайте розпочнемо з того, що все ж таки ви жили приблизно 10 років у Львові і приїхали до міста Чернігова не так давно. І тут з'явилася у вас майстерня своя, не так давно, і ви почали тут працювати. Ну так, з літа я повернулася в Чернігів, я взагалі народилась. У вас тут проживають рідні, близькі ваші люди? Так, я народилася в Чернігові, у мене батьки з Чернігова. Ось, я просто після закінчення школи поступила в Київ, там навчалась 4 роки на художника-кераміста і скульптора, так спеціальність моя називалась, і потім поступила по такій же спеціальності на 5-6 курс у Львів і прожила 6 років у Львові, ось так. Ну, тобто це в сумі мене 10 років не було в Чернігові. Так, ви сказали, що ви дуже швидко збиралася сьогодні до ефіру, тому принесла дуже мало своїх таких робіт, які ми зараз бачимо. Я не знаю, що це перша робота ваша, розкажіть трошки про неї. Так, добре. Ну, взагалі, у мене просто наразі навіть і нема великої кількості майстерні творчих робіт, тому що все, що я роблю, я його намагаюсь одразу ж поділитися з глядачами і відправити там або на виставки, або на певні магазини, галереї, з якими взаємодію. Це з Києва, зі Львова, з Дніпра. Ось, і наразі тобто, роблю... ваші роботи не припадають з пилом, вони працюють, на них дивляться глядачі і люди, які, можливо, замовляються. Так, ну, в мене взагалі це найосновніше, мабуть, моє прагнення. Це те, щоб вони, ну, правильно не пропадали з пилом. У мене навіть є одна творча робота, де я нарощувала там мох спеціально так, для того, щоб... Так, ми до неї повернемось до цієї роботи. Так, ну, це тоді розкажу. Більш конкретно розкажу. Розкажете. Давайте повернемось ось, власне, до цієї скульптури, яка є. Ну, це творча робота. Це буде в мене насправді серія таких робіт на таку тему. Я хотіла, ну, взагалі, це людина, ось, якщо там придивитися. Це людина? Так, це людина, ось це обличчя, фігура, і це насправді крила. Ну, це буде зрозуміло, коли це буде повністю завершений цей проєкт, бо вони будуть підвішуватись в мене, ці фігури. Ну, звичайно, я роблю не в реалістичному стилі, ось, тому, можливо, спочатку воно може бути лише як натяк і незрозуміле, якщо глядач не звик до такого. Хочу вам сказати, що реально було незрозуміло, тому що коли ви її поклали, то ну на людину це не було схоже абсолютно. Ну, це добре, я все розумію. Але так, треба певно, просто... у кожної людини є своя асоціація щодо цієї скульптури. Так, ну і тим паче, що зараз, в принципі, таке мистецтво, що його треба також пояснювати, якби, ну, хоча б назвою, бо то можна концепцію писати, що художник хотів передати. Тобто опис ви робите певний? Так, я люблю робити описи, люблю взагалі розповідати, що мене надихнуло, яка в мене головна ідея твору. Так ось, у мене просто... Те, що я зараз переживаю, це те, що не завжди те, що я прагну вцілити в життя, я встигаю це зробити, у мене куча є думок, ідей, може забраку часу, може забраку можливостей, які в житті складаються. І ну, мені це нагадує, ніби коли в тебе дуже багато крил, але вони всі такі недорозвинуті, і ти не можеш злетіти. Ну і насправді це фігура людини, в якої ось ну, такі багато-багато проростає крил, і вона насправді... Ну, ну дивіться, ви ще робите дуже великі скульптури, наскільки я знаю, ви самі сказали про те, що якщо б я принесла до студії, то це була б надзвичайно велика скульптура. Тобто зараз вони знаходяться у вас в майстерні. Що це за речі? Розкажіть про них. Так, великі це великі... скільки? Це 3 метри, 2 метри? Ну, саме наразі те, що я зараз роблю, вони десь, можливо, сантиметрів 60 довжиною, ось так, але ну, доволі важкенькі, ось отакі. Бо в мене, насправді, зараз пічка не дуже є велика. Що це за вироби, які стоять у вашій майстерні? Так, ну, зараз я працюю над такою роботою, вона все ж таки продовження цієї ж теми реалізації чи ні. У мене такі йдуть
лялечки, ну тут їх не будуть серед цих робіт, бо вона зовсім нова, ще сира. Тобто ось це поглазурована робота, а в мене не поглазурована, вона виглядає, ну так, як колір глини. У мене такі йдуть серія, багато я роблю ляличок, з яких потім, ну ляличок мається на увазі метелики, з яких виходять. Метелики виходять з лялечок? Так, ну це типу асоціація, тобто це не реалістично. Ось, і я так зліпила, що всередину, тобто це йде такий кокон, я туди наліпила... Тобто у вас кожна така річ з якимось певним таким задумом? Так. Ну, це обов'язково. Ну, тобто, і я знаю, що, наприклад, зараз в сучасному мистецтві популярний об'єктивізм, та, правильно так сказати, але я все ж таки, те, що я роблю, воно все дуже, ну, якби, давайте суб'єктивно через... Давайте повернемося таки до тих русалок, про які ми почали говорити. Це добре. Русалки, там є мох, наскільки я розумію, в хвостику, який проростає. Так. І потім що, русалки як, вони оживають чи що? Ну, взагалі, як це? Як відбувається цей процес? Розкажіть про нього. Ну, головна думка була того, що я почала робити в майстерні і зрозуміла, що дуже часто роботи, коли не продаються і коли вже після виставки, вони просто запилюються в майстерні. І мені було дуже це прикро. Я думала, так, треба створити таке, щоб глядач зміг, ну, і власник, який потім має цю роботу, він за неї, ну, якби доглядав, так, і відносився як до живої істоти, як до квітки. І я собі таке придумала, що можна наростити мох, який буде опущений воду, тобто він без води не може далі проростати, на кераміку. Я почала шукати там методи, як можна нарощувати. І в мене були такі жіночі образи, в яких хвости були нарощені мох, і вони такі колби скляні були опущені. Ось, і... А яким чином доглядати? От, якщо ну, доглядати, ну, по-перше, там вода може випаровуватись, тобто це обов'язково, як квітку треба її поливати. Ось має бути на, ну, на при денному освітленні, бо вона любить сонце. Ну, не вона, мох любить сонце, і він якраз південний, він так, любить пані тепло. Марина, поки ми з вами говоримо, ось. Час має таку властивість, як завершуватися. Так. Ви принесли глину і, напевно, нам хотіли показати щось, що ви можете зробити просто в студії. Угу. Що це можемо зробити от просто елементарно, швидко? Швидко, елементарно. Я навіть не знаю, з чого це можна почати. Просто я можу розказати взагалі ази, як з глиною можна працювати, бо це матеріал, до якого треба звикнути і зрозуміти. Ну і коли ти його розумієш, вже звикаєш. Це звичайна глина? Так, це звичайна глина. Але, мабуть, не в тому розумінні, якому у нас використовують, це не просто з кар'єру видобути і все. Ну, насправді, це там вона, це керамічна маса, вона має свій мінералогічний склад, який розробляють вчені, і в нас видобувають це. Ну, як тобто, я так розумію, що зараз зробити нічого ви не будете. Ну, я не зможу зробити так швидко щось, але я можу пояснити, яким чином, наприклад, показати швидко трипільський метод, який в нас давайте, в Україні. Покажіть. Ну, якби, ну, по-перше, так як вона вже вимішана, то вона така дуже легка взаємодія, вона не прилипає до рук. Ось, я можу показати швидко на цьому. Ось, ну, трипільський метод, який в нас із давніх давен у нас на Чернігові і в Україні використовувався. Ось, це коли сказали, в нас такі... Сказали, що вона готова. Як ви її підготовували? Ну, насправді, керамісти зараз в Україні, вони вже купують замішану глину, але якщо вона там засихає, її розпускають в воді, а потім на гіпсові плити кладуть, вона вбирає в себе зайву вологу, а потім вимішуєш як тісто. Ну, тобто, це трошки фізично складно, але потім вона має бути просто. Вона спочатку як тісто прилипає до рук, але вимішуючи її технічно, треба довести до такого стану, що вона дуже зручна. Дивіться, ну, читаючи попереднє ваше інтерв'ю, ви говорили про те, що хочете зробити якісь певні скульптури, які прикрашали вулиці нашого міста. Я була б не проти. Ну, мабуть, це будь-який художник. Які це повинні, на вашу думку, бути скульптури? Чим можна прикрасити? Ну, мені би хотілося особисто відійти від, ну, от, якби в нас постійно хочуть так, акцент такий, що Чернігів – це таке стародавнє місто, і постійно його намагаються прикрасити такими стародавніми теж скульптурами. Ну, на мій погляд, якби воно вже є в нас в Чернігові, хочеться щось сучасне додати, бо насправді… Наприклад? Ну, я не знаю і тематику сучасну вибрати, ну, тобто те, що сьогодення людей турбує,
І також кераміка сучасна, вона теж цікава, вона кольорова, вона цікаве рішення є об'єму. Тобто це не обов'язково, навіть тему можна, звичайно, і старовину вибрати, там, козацтво, але не зробити з цього шароварщину. Угу. Тобто це просто йде замовлення на художника, він це обдумує. Так, я можу пояснити швидко. Та, пояснюйте. Метод... Вбачаю, що я вас Я просто так перевела в іншу тему. Так, трипільський метод – це коли ми робимо стрічку ось таку, ми її розкачуємо, і ми потім, я так покажу швидко циліндр, прикріплюємо до інших, і ми її із середини згладжуємо. Ось, таким чином. Знаєте, так споглядаючи отут, здається, це так дуже легко і просто. Насправді так, це легко, коли люди пробують, то вони, в мене просто вже руки автоматично, я це не фіксую. Я, наприклад, я роблю такий рух, як ніби на канат лазиш. А наприклад, я знаю, коли людина перший раз бере, то їй страшно. Наприклад, з іншої сторони ми так само скріплюємо. І може, наприклад, що форма не втрачалась, такі рухи робити. Угу. Це все в мене автоматично вже спрацьовує, бо я багато років працюю з цим матеріалом. Ось. І це цікавий метод, тому що я, наприклад, до симпозіумів думала, що всі так ліплять. А після симпозіумів я зрозуміла, що насправді це на теренах України. Навіть не тільки не просто там СНГ використовують, а саме Україна його використовує. Наприклад, росіяни, вони люблять як викройко там розкатати, розрізати і приклеїти. Там, наприклад, литвійці, вони від шматка. Турки взагалі там якось великий шматок. Токи там якось роблять, хтось там любить з формами, з гончарством, ще щось. А саме трипільський метод, я помітила, всі так дивувалися. Тобто для мене це така звичайна річ, а всі, хто там, іноземці, коли вони бачили, вони такі, ого, то це, мабуть, так складно. А цей метод, він чудовий, бо він дозволяє імпровізувати на будь-якому етапі. У нас, якби, по суті, ось такий вже циліндр готовий, це дуже швидко. Так, щоб просто пояснити. Але він у нас напівсирий, скажімо так. Тобто ще повинен відбуватися процес сушки. Так. Потім що, лак? Глазур, я зараз швиденько поясню. Технічно це довгий процес, тому що багато хто там звик замовити, там, давайте через 2 дні. Насправді ні, треба зліпити. Насправді ліпиться це швидше, ніж весь інший процес. Потім воно має природнім чином висохнути. На цей природнім 5, чином. Природнім. Тобто це не те, що там феном підсушити чи чимось таким. На сонечко таким. Покласти. На сонечко теж буде це швидке, воно може тріснути. Не можна. Так, просто треба, звичайно, температуру кімнатну, 15 градусів, 20, і потім після того воно висушиться, це природнім чином, потім йде перший випал, органіка, тобто це у нас органіка приходить на органіку, вона таке стає ось як це, ось такого кольору і звуку, а потім випал відбувається один день, він ще один день вистигає ця пічка, бо там 1000 градусів, це нереально відкрити його. Потім ми дістаємо, наносимо глазурь, а глазурь це так, так дуже глазур, просто пояснити. Говорите, начебто, знаєте, кулінарна глазур, яку прикрашають торти. Це так називається, вона так само в кераміці. Вона, глазур, це по суті, якщо дуже спрощено пояснити, це дуже потрібне скло, але там набагато складніше. І вона наноситься, воно коли дуже потрібне, додаєш воду, і воно таке як гуаш виглядає. Угу. Його пензликом наносиш, і воно виглядає зовсім іншим кольорами. Воно виглядає таке більосе все, і таке сіре, але кожен художник так орієнтовно вже там звик відрізняти ці відцінки в кераміці, і як вони потім будуть приблизно. І то це завжди велика загадка, тому що там ви оксиди. Ви так розповідаєте, мені здається, що ви просто живете своєю роботою, от вона вам просто так подобається. Звичайно, подобається, це просто досвід, я в цьому, вважаю, що я спеціаліст в цьому, бо вже багато років є. Наскільки вам важливо в кожну свою скульптуру вкласти певну свою емоцію, певно дати їй силу для того, щоб вона працювала і приносила радість покупцю вашому, скажімо так, або клієнтові? Взагалі дуже важливо. Я от скільки музеїв не була і бачила оригінали відомих творів, я взагалі помітила, що ви часто даруєте музеям?
І коли просять, то дарую, але дивлячись, яким, деяким, мабуть, ну, дивлячись, як попросять, я не знаю, ну, і деяким людям дуже приємно дарувати, насправді. Коли ти бачиш, що людині це дуже подобається, і ти розумієш, що ця робота буде в надійних руках, то, звичайно, не шкода. А якщо ця людина має якісь там меркантильні цілі, тоді задумуєшся. А як ви так вираховуєте? Бачить вона якісь меркантильні цілі чи ні? Ну, я не знаю. Це, мабуть, видно, та кожна людина відчуває на якомусь природньому рівні там перші емоції, які от викликає. Чи вона там одразу так дивиться, і там одразу в голові ніби оцінює, скільки це буде коштувати, якщо вона її перепродасть або ще щось. А одна, коли людина дійсно так з захопленням, з теплотою. Ти можете зараз пригадати так скульптуру, яку ви робили ну, дуже довгий час, і вона у вас аж ніяк не виходила? Ну, наприклад, ось ці скульптури з рукою і з квіткою, які тут були на відео, то я насправді пошук самостилізацію цих рук, ну, це вже, якби, в мене вже йде повтор, і, ну, я просто, якби, воно подобалось багато кому, я вже його повторювала, в мене були роботи великі і пошук самої стилістики рук, то в мене йшов довго. Насправді, десь, може, півроку. Ну, наприклад, ця... півроку ви виготовляли? Так, ну я могла зліпити, мені не сподобалось, знову зліпити, і сам цей пошук міг йти півроку. Насправді, творчі роботи, вони так десь і відбуваються. Ну, так само і русалки. Я цю ідею виношувала десь рік, а потім взяла і зліпила. Тобто, ну, воно так і відбувається. Або, ще, напевно, відбувається так, що ви починаєте робити одну фігуру, потім вам щось прийшла ідея інша, ви робите вже іншу фігуру, перелаштовуєте. Так, звичайно, може й таке бути. Може таке, що, наприклад, навіть коли зліплю вже роботу, я на неї вже подивлюся, вона для мене і відкривається з іншої сторони, вже якоїсь навіть для мене до цього невідомої. Тобто і таке може бути. Ну, це процес, і він у кожної людини різний. Зараз в планах, що ще зробити такого надзвичайного, красивого? Ну, ось ця робота, лялечка, яку я там роблю, що ще такого, не знаю, зараз ми думаємо, як можна дистанційно робити під час карантину щось цікаве з художниками в Чернігові, бо хочеться якусь таку мистецьку акцію зробити. Ось, ну, це наразі, мабуть, поки що все, ну, а інші, якби вони такі сурваті ще ідеї, тому поки що не хочу про них говорити, бо коли вони ще так не сформовані в голові, то, мабуть, це зарано про них говорити. Ось. Якщо б ви не стали художником-керамістом, то ким би ви стали? Ого, був якийсь інший шлях, інший метод? Чим би ви хотіли займатися? Ну, перша освіта, на яку я поступила, це була фізико-математична. Фізика і математика. Та. А тут ви стали художником-керамістом. Ну, якось так. Ну, до речі, от, кераміка, вона дуже близька до хімії, яку я не любила в школі, але полюбила на практиці з керамікою, бо дуже все зрозуміло. Тому, тобто, це не є такі далекі науки, як мені здається. Ну, якби, ну, математика в мене виходила добре, але я не можу сказати, я просто не бачила, от мені чомусь дуже важливо створювати щось, і я не бачила, як я в математиці зможу щось створювати. Якби, ну, мені щось, хтось раніше сказав, що я там могла бути б якимось вченим, щось винаходити, можливо, мене це зацікавило. Я перспектив таких не бачила, тому мені воно було не цікаво. Дивіться, що мені дуже цікаво, якщо, наприклад, ви зробили скульптуру, наприклад, ось цю, да, і вона там, ну, вийшли, зачепили, вона розбилася, наприклад. Чи можна її якось привести до першопочаткового якогось вигляду? І яким чином це зробити? Ну, звичайно, реставрувати можна. Тому що були у вас такі випадки? Ну, та бували, звичайно. Ну, є таке правило серед керамістів – кераміка б'ється. Ну, просто якби і до цього треба звикнути. Ну, не викидати ж цю скульптуру, треба якось її налагодити. Ну, звичайно, можна. Насправді, ну, там є свої секретики серед художників, керамістів. Найкраще тримає, ну, або епоксидна смола, але насправді, як показує практика, найкраще тримає ПВА. Ось, та воно, якби, це такі... Тобто все склеюється, так, так все що склеюється. Людина навіть не помітить, що там можна була склейка. Так, ну, звичайно, якщо ти знаєш матеріал добре, то можеш так завжди замаскувати, що це буде непомітно, якби воно буде міцне. Але, ну, звичайно, якби тут вже рівень своєї такої чесності всередині, коли людина хоче її купити, то ти, ну, якби, це вже залежить від автора. Він може, якби, сказати так. То ви вже була... чесно розповідаєте, що я її розбила та, і склеїла. У мене була така робота, яка мене розбила не я, а вона виставлялася на... в
Дніпрі на виставці, її розбили під час монтажу, і мені подзвонили в перший же день, і я така, о, це моя одна з найлюбленіших робіт, я була розстроєна. Плакали? Ні, не плакала. Я вже якось багато робіт роблю, тому якось до цього нормально відношусь. Тим паче, що деякі, коли розбивали, то вони плакали, бо вони не знали, яка реакція буде. Але насправді я взагалі дуже спокійна. Жодна робота не вартує сліз чиїхось, ну, чужих, я вважаю так, в такому контексті негативному. Ось, ну, її склеїли, я навіть не бачила як, мені показали фотки, тим паче, що склеювала моя знайома, яка є скульптором. І потім її захотіли в кінці виставки купити, коли вже виставка закрилась, мені подзвонили, і я така, ну то вона ж розбита, а вони кажуть, ну а їх влаштовує, вони навіть знижку не хочуть. Ну тобто їх все добре, якби. Тобто ось... настільки припала ваша скульптура. Так, мені було дуже приємно. Та. Навіть скидка вже не подіяла. Так, так, так. Та. Дивіться, а щодо ваших скульптур, от, наприклад, лева на замовлення ви б зробили або якусь тварину? Якщо б от приходить людина і каже, я хочу, щоб лев такий великий у мене був в квартирі або там у дворі я поставлю. Ну так, звичайно б я зробила, але мені пощастило, мабуть, тому що я завжди займалася розвитком саме своєї стилістики і мені дуже, от це великий такий висновок для художника, що не варто там копіювати Pinterest або якісь там наслідувати художників, ну якщо це не в плані, коли ти техніку хочеш якусь вивчити, а саме ідейного. Бо коли ти розвиваєш свою стилістику, то тоді люди не приходять, я хочу таке, і воно тобі може не подобатись, але ти такі хочеш гроші заробити, а ну коли ти розвиваєш свою стилістику, люди знають, що вони від тебе очікують. Ну, а є такі речі, від яких ви відмовлялися, наприклад? Ну, не буду я робити, і все. Звичайно. Наприклад, що це було? Ну, це були якісь тиражовані, одноманітні речі. Тобто, я не бачу сенсу тоді, ну, наприклад, це був посуд, 100 одиниць однаково зробити, і люди хотіли таким тобто, чином... Тобто, наприклад, от, зробити такий посуд? 100 так, одиниць? 100 одиниць, і вони ще хотіли його наближено до китайського зробити, і зробити ще дешевше, ніж китайський. І для мене це було дуже смішно, бо ну, навіть якби економічно ми не зможемо ніколи бути конкурентом по цінам з Китаєм, бо вони завжди будуть дешевше. Тобто, в такому плані його відмовляли? Так, та, звичайно. Ну і плюс мені ще не цікаво робити одну і ту ж саму річ 100 разів, одиниць, якби. Ну дивіться, теж квіти з рукою ви робили по декілька разів. А вони всі різні були, всі-всі взагалі. Всі різні? Та. Ну вони і розміри були різні, і кольори, і тобто ці були темні, це насправді темне золото, а вони вообще з самого початку були в стилі, в техніці раку зроблені, і без глазурі, були і білі, ну тобто блакитні там. Людина інколи сама просила, я хочу в таких відтінках зробити, ой, ну, отримати. Ляльку ось. Якусь можна виготовити з глини? Можна. Ну, все можна. Взагалі, кераміка, от вона в тому і чудова, що це взагалі поєднання графіки, живопису, скульптури. Можна все, що завгодно робити. Від плоских речей, утилітарних, до великих монументальних. Ну, тобто, ось це воно цим і чудове. Ну, мабуть, тому воно мені припало до душі, коли я поступила і теж не знала. Я так спочатку так поступаю на кераміку, мабуть, це якісь горщики. Я прощаюсь з вами. Дякую. Дякую вам за те, що знайшли час, прийшли до нашого ефіру.